Валерій Коновалюк український політик, економіст та державний діяч. Народився 31 серпня 1966 року у Донецьку. За освітою інженер та економіст, народний депутат України кількох скликань, лідер всеукраїнського об'єднання Нова Україна. Вітаємо всіх в студії Тетяна Гончарова. А від першої особи зі мною тут сьогодні Валерій Коновалюк, економічний експерт, лідер всеукраїнського об'єднання, нова Україна. Пане Валерію, я вас вітаю. Вас також вітаю та щиро вітаю всіх наших глядачів. Ми щойно говорили зараз в Україні час обговорення законопроєктів, Служба фінансових розслідувань, законопроєкт, приватизація, законопроєкт, Але доволі активно ми зараз обговорювали з тими, хто слухає і дивиться еру. Законопроект трудового кодексу збираються, і можливо, це стане реальністю, збільшити робочий день до 10 чи 12 годин. Люди обурені, вони кажуть, ми не готові стільки працювати. І ваш погляд, чи ну, збільшить для це мене, результативність? для мене це дуже боляче питання, тому що я презентував трудовий кодекс ще в 2001 році. Тому і питаю півтора року. Я працював з фахівцями, ми вивчали зовній досвід, але. Тоді, коли цей документ мов, мов, мусив впливати на трудові відносини, створити сучасний рівень захисту прав робітників, ми б не мали ту олігархічну економіку, яку зараз маємо. Я переконаний, що підвищувати час праці ну, недоречно, тому що треба зрозуміти, яка у нас низька продуктивність праці, немає сучасних засобів і технологій, дати людям можливість мотив, мотивацію, яка б давала. Те, щоб на підприємствах дійсно в структурі продукту зростала питома вага праці людей, тому що ми маємо металургійні підприємства, де виробляються на експорт метал. Але якщо в Німеччині отримується в сцені металу, це мирова ціна, світова ціна, наприклад, 70% оплата праці, то в Україні в Україні майже 8%. От з приводу металу ви сказали дзеркало тижня. Видання нещодавно писало про те, що один блогер з Львівщини він розмістив в мережі інформацію просто таки вбивчі цілі кладовище станків. Знищених, які не відпрацювали жодного дня і були порізані на метал. Ось така зараз ситуація На металобрухт. На металобрухт. Так. Ось така зараз ситуація. Як ви вважаєте, принаймні от цій ситуації як можна боротися? Знаємо також ситуації інші, коли людина поки отримує всі дозволи, вже хтось інший відкриває підприємство, і людина просто сидить зі своїм обладнанням і розуміє, що вона пасе задніх. Я переконаний, що нам потрібна нова стратегія індустріалізації держави, і ми мусимо зрозуміти, якщо не буде економіки, не буде держави взагалі. Ми, і тоді не потрібна і політика. Я вважаю, що сьогодні треба зрозуміти зростання економіки на 1,5-2% на рік. Ну ми ще 10-12 років будемо досягати рівня економіки 2013 року. А ви вважаєте Без можливо від... швидше? Переконаний, ми зобов'язані це робити швидше, але на жаль, ми не маємо чіткої програми діяльності уряду, яка б спрямовувала зусилля на те, щоб створити дійсно сучасні засоби розвитку мотивації економіки. Щоб це головна завдання влади будь-якої держави. Стимулювати рівень доходів громадян, Валерій, Ви кажете, що немає чіткої стратегії розвитку. Між тим, 14 квітня, буде рік уряду Гройсману. А ще в лютому він звітував про діяльність уряду. Ще в лютому, і він назвав багато позитивних моментів. Зокрема, я нагадаю, що підвищення енергетичної безпеки, боротьба з корупцією, умови для ведення бізнесу як плюс, реформа державної служби. А ви кажете, немає стратегії. Цього замало. Ви знаєте, я переконаний, що. Багато українців очікували від діяльності цього уряду значно більше. Так, да, зросла заробітна плата мінімальна до 3200 гривень, але це половинчете рішення, тому що не зараз багато працівників в бюджетній сфері, які отримують меншу заробітну плату. Ми не давали дали можливість підвищити заробітну плату лікарям і іншим категоріям більш кваліфікованих робітників. Тому я переконаний, що сьогодні знаєте, настав час нам всім зрозуміти, що стагнація економіки, яку зараз ми відчуваємо, вона може перетворитись дуже в серйозну економічну кризу. Добре, якщо ви вже говорите і в принципі, ви критикуєте зараз політику діючого уряду. Не знаємо, чи лишатиметься він в такому складі після квітня. Я б тоді хотіла запитати вас про конкретику, бо зараз і школярі кажуть: критикуй, пропонуй. Згадаємо останній досвід російського школяра критикуєш, пропонуй. Отже, економічна і соціальна політика влади. Що для вас в ній не так і власне за тих умов військових дій на сході України, втрати Криму, що можливо було зробити, щоб те ж саме економічне зростання було не один-два як ви сказали більше і мусить бути більше. Ну, давайте відверто говорити про те, що якщо немає забезпечення фінансового кредитування економіки, воно не може зростати. Якщо немає сучасних технологій інвестицій, а в минулому році ми отримали тільки в структурі 3% західних інвестицій, то про що ми можемо говорити? Якщо ми тільки продаємо на експорт сировину, а не товари з доданою вартістю, які б давали нам більше доходів, то сьогодні головне головне завдання уряду це запропонувати ту стратегію, яка б давала зростання економіки на рівні 7-8% на рік. А не в той стан, який сьогодні, ми можемо да, дійсно казати, що от є певні досягнення, але ну, люди не відчули на собі цих досягнень. Тарифи зростають, рівень доходів зростає, споживання скорочується, і я переконаний, що головним досягненням цього уряду є те, що. Знаєте, багатті стали багатше, бідні, бідніші. От і все. Uh -huh. І це не сприймає сьогодні суспільство. І я насамперед, як людина, яка і має, має досвід економічний і, і освіту, я переконаний, що навіть в цих умовах сьогодні треба нам чітко розібратись з нашими е, зобов'язаннями борговими. Треба фундаментально змінити наш рівень відносин з міжнародним валютним фондом. Треба реструктуризувати борги. Треба створити умови для того, щоб ми змогли визнати певні стратегічні напрямки наших головних основних галузей економіки, дати можливість державного протекціонізму з точки зору забезпечення, скажімо так, українських підприємств на ті видатки, які є в державі, їх там 200 мільярдів на рік гривень, половина з яких ми віддаємо іноземцям. І так далі. там. Я презентував план перезапуску економіки. Там все чітко сказано, і є певний аналіз, і є певні кроки, як це зробити. Тому я не критикую. Я пропоную і можу відверто відповідально сказати: ця влада повторює ті ж самі, помилки, що й попередні. Ну, власне, для того не треба бути експертом. Багато е наших і слухачів і глядачів говорять про те саме. Якщо ви кажете, що не можемо ми бути сировинною державою, що зараз ми живемо за рахунок сировини. І е знову таки у зв'язку з цим трудовим кодексом, окремі експерти казали, нас продовжують робити сировинною державою. А який вихід? Як, скажімо, ми замість лісу кругляку? Можемо кудись постачати обладнання, там замість макарон теж робити продукти з доданою вартістю. І якщо прорахунки були ваші, а вони були в цій стратегії, то скажіть, будь ласка, ну, конкретно, в чому ви вбачаєте, яким шляхом можемо тут піти? Давайте я приведу ніколи приміри. Ми експортуємо достаточно більшому обйом кукурузи. Якщо би государство создало условия. Где-то и профинансировали привело к инвестору, и построили, например, перерабатывающие мощности по производству аминокислот, то мы бы получили в среднем 25-27% дополнительного дохода на продажу нашего сырья кукурузы. То есть не зерно бы продавали, uh -huh. например, аминокислоты, которые имеют колоссальный спрос в мире. И таких примеров очень много. Мы должны понять, что огромное количество средств мы тратим на свое обеспечение за счет товаров импортных товаров, которые мы могли бы производить сами. Например, ну, это, это бытовая химия, это средства гигиены, это масса, масса, масса вещей. Да, я думаю, что даже 30% продуктов питания мы какие закупаем сегодня по импорту а это валюта и мы нам она необходима для того чтобы обеспечивать стабильность кредитно-финансовой системы uh -huh. нам необходим протекционизм именно в тех направлениях которые позволят нам через наши основные экспортные предприятия э, получать э, дополнительную стоимость и это будет возможно тогда, когда будет четкий план действий, понятный, и мы четко определим, что нам необходимо мелкотоварное производство, потому что перестроить одновременно тяжелую индустрию очень сложно. Но тем не менее у нас это, эта сфера есть, эти отрасли, эти предприятия крупного машиностроения. Почему мы не можем сегодня восстановить производство э, станков, э, производство сельхозмашин? Для аграрного сектора, который може бути драйвером нової економічної політики. А ви прораховували життя якогось підприємства, як можна його було переобладнати, змінити, модернізувати, щоб отримувати результат? Ну, бо де на якесь підприємство конкретно ви звертали увагу? Безусловно. От ви знаєте, я збираюся поїхати вот на Крюковський вагоностроительный завод. Чому то «Укрзалізниця» сьогодні покупает 3000 полувагонів польського производства? Подождите, у нас Может все предприятия какие-то могли бы это производить. Я понимаю, что сегодня руководит э, поляк, но это не дает ему права сегодня тернерные условия постраивать под польских производителей. По крайней мере, мы должны как-то, знаете, так серьезно, ответственно заявить, что это наша национальная экономика, и мы должны думать о том, какой она будет завтра, какие будут давать результаты для того, чтобы повышать заработную плату, повышать отчисления бюджет, направлять средства эффективно на развитие инфраструктуры, потому что без дорог, без железных дорог автомобильных, без э, реконструкции газотранспортной системы, системы энергоснабжения, водопоста водопоставок, мы не сможем сегодня предложить инвесторам нормальный... условия для того, щоб они вкладывали средства и встроили здесь совремінної производства. Ви кажете, збільшувати зарплатню за великі слова для кожного українця. А я знову таки згадую законопроект трудового кодексу, де пропускається збільшення е робочих годин, і в такий спосіб його автори кажуть, що це вимога МВФ. Власне, трудовий кодекс найближчим часом буде прийнято саме тому, що це вимога МВФ, і це е так мовити основа для наступного траншу. Ось з приводу таких взаємовідносин, що ви можете сказати? Чи е людина, громадянин України, як трудова особа, вона може бути ну, предметом для торгу? Чи, власне, це правильно буде? Ні, ви знаєте, є речі, які не вправі ніхто використовувати як предмет торгу. Даже при замачных предложениях финансовой международной помощи. Кредит и этот транш мы должны были получить еще в октябре. Если кто-то рассказывает, что Украина не выполнила каких-то условий, но на мой взгляд, условие главное – это эффективная борьба с коррупцией. Это условие не выполнено. Но и в то же время надо понимать, что нет ни одного опыта мирового, где страны, получая, выполняя программу международной валютной помощи со стороны этой структуры, развивали свою экономику. Есть Мексика, Аргентина. Перу. власне згадую досвід у зв'язку з цим південної Кореї, коли в 61-му році рівень ВВП був 92 долари, здається на душу населення, і зараз в південній Кореї рівень ВВП 26 тисяч на душу населення. Отже, власне, приклади таких країн східних країн, звичайно, багато досліджень цю тему. Вони надихають, і ти розумієш, що в принципі це можливо. Правильно, абсолютно правильно, і додати, що до 61-го року Южна Корея була виключно аграрною країною. И вот новая индустриализация и развитие технологий привели к такому успеху. Вот было бы несправедливо не сказать, что в 1991 году ВВП Украины был значительно больше, чем у Польши, у Румынии, у Турции. Сегодня мы имеем показатель самый худший. Мы занимаем в мировых рейтингах 130 место по уровню, по уровню открытости экономики. По, у нас очень низкий уровень дохода на душу населения, он составляет сегодня 2300 долларов и так далее. То есть сегодня понятно, что эти вопросы необходимо максимально активно не только поднимать, но и брать в основу программы деятельности правительства, потому что от этого зависит, какой будет экономика завтра, сможем ли мы преодолеть кризис, либо мы окончательно, знаете, пройдем тот Потенціал, який остається що з советского періоду, і не можемо сформулювати чітких орієнтів і для себе перспективи, повернуся до теми співпраці з МВФ. Власне, ви кажете, от зараз ми в таких умовах живемо, але зважаючи на ті умови, які як пояснюють нам висуває МВФ, стане ще гірше і ще жорсткіше. Ну, зокрема, той 12 годинний робочий день. Можливо, поки що лише припущені. Які ще моменти у вас насторожують в співпраці з МВФ, бо знову таки. Такі економічні експерти на одній виплощенні граєте. Не всі говорять, що це погано. Просто кажуть, гроші не туди витрачаємо, не вкладаємо в інфраструктуру, а могли б. Діло не в цьому. Средства МВФ йдуть на обезпечення платежного балансу. Тобто це, Прішого, отримує Національний банк України, який має... возможность регулировать, рефинансировать банковскую систему и удерживать национальный курс валютный и, соответственно, обеспечивать, контролируемо обеспечивать инфляцию в стране. Мы говорим о том, что никогда в этих условиях, когда не проведена земельная реформа, нельзя отказаться от моратория на продажу земли. Мы должны понимать, что земельная реформа ⁇ это повышение капитализации того ресурса, который может привлечь нам в экономику десятки, сотни миллиардов долларов. Но опять же, мы должны этой реформой обеспечить, чтобы получить эффективного собственника украинца на земле, чтобы мы как сельхозпроизводство в стране обеспечивали полноценное развитие и высокими технологиями добились высоких, mm -hmm. высокой урожайности и результатов. Здесь я абсолютно согласен с тем, что это долговое бремя, оно абсолютно не для нас. Необходимо предложить МВФ свои условия реструктуризации долгов, поскольку в ближайшие три года нам надо выплатить порядка 14 миллиардов долларов, но для нашей страны сегодня это абсолютно неподъемная цифра. Mm. И Условия кредитування економіки повинні соответствовать нашій модернізації ефективності, тому що страна она имеет сьогодні вже практично внешний долг соизмерим с з нашим об'ємом економіки. Це неправильно. Я хотіла повернутися до реформ в реальному секторі економіки. Вже згадували звіт Гройсмана. Хоча зробив він ще його в лютому, а не в квітні. Зокрема, дуже багато обіцянок, і він так само. Постійно повторюю, що у нас великий потенціал промисловості, е, і знову таки уряд, вкотре обіцяв, що стратегія буде, але стратегія розвитку промисловості вона не з'явилася, так? Можливо, я помиляюся. Її немає. Нет, абсолютно ви прави. І ви знаєте, от план перезапуску економіки, він формувався э, не вчора, це продукт. и аналитической работы, и постоянного обсуждения на различных международных конференциях с ведущими мировыми экономистами. Мы понимаем, что эти меры они были актуальны для Украины и 3, и 5, и 10 лет назад. Но сейчас мы просто пришли к такой, знаете, критической отметке, когда без серьезных преобразований мы будем очень иметь тяжелые последствия. Добре, якщо знову говорити про промисловість і говорити ви категорично виступаєте проти співпраці з МВФ. До речі, можете навести ви аналізували цю ситуацію, негативні випадки інших країн співпраці з МВФ. Ну пожалуйста, ви знаєте, що условия жорсткі для предоставлення транші в Аргентині були не тільки повищення пенсіонного возрасту, але і в цілому реформа пенсіонної системи. Так вот там полтора мільйона пенсіонерів остались без пенсії. Там условия привели к тому, что пенсионный фонд просто не мог выполнять собственных обязательств и финансировать выплату текущих пенсий. Вы знаете, я думаю, что у нас ситуация аналогичная в плане того, что сегодняшний дефицит пенсионного фонда он составляет почти 160 миллиардов гривен. Я могу напомнить и вам, и нашим слушателям, что пять лет назад этот дефицит составлял 67 миллиардов гривен. То есть он катастрофически растет. И без серьезных преобразований в социальном плане будет очень сложно обеспечивать государству в, в свои обязанности. И самое главное, это будет влиять на внутреннюю ситуацию в стране. <съем> Але ви кажете без серйозних перетворень. Але серйозні перетворення неможливі без грошей. Допоки ми самі почнемо нарощувати, у нас є безпосередньо гроші МВФ. Чи ні? Чи ви кажете залучати інвесторів? Чи дадуть інвестори той відсоток грошей? Які ми, звичайно зможемо закласти в різні ризик. Для перестройки нашої економіки нам необхідно, як мінімум, 120-140 140 доларів. Ви Нежели Ви думаєте, що, безусловно, що мільярд очередного транша може щось змінити? А як можна рахувати скільки грошей загалом потрібно економіці? Ви на які дані спиралися? Ну, Ми опиралися на дані тих стран, которые, собственно, проходили путь реформирования. Ну, країни? Наприклад, Польща. Ви знаєте, вот даже вот буквально пару місяців назад Польща МВФ предоставила 10 мільярдів без каких-либо условий. Это та страна, которая списана была порядка 100 миллиардов, когда Польша э, в 2004 году входила в Европейский Союз. Э, западные кредиторы предоставили Польше порядка 150 миллиардов. Поэтому мы говорим, что сегодня ВВП Польши составляет 477 миллиардов долларов. Вот, это, по крайней мере, в 8 раз больше, чем в Украине. А практически население у нас сопоставимые цифры. Я, безусловно, уверен, что есть не только мировой опыт, но и понимание того, как выходить из этого тяжелого состояния, что необходимо для этого. Но без гарантий для инвесторов надо принять современный и эффективный закон о защите инвестиций. Надо создать механизмы, при которых бы Украина могла стимулировать те или иные виды производств. Создавать специальные экономические зоны, технопарки, территории приоритетного развития. Но в той же Польше, извините, 14 специальных зон и порядка 60 технопарков. В Турции 345 специальных экономических зон. И здесь, еще раз говорю, нет какого-то особого рецепта для Украины. Нам необходимо просто дать мотивацию людям, заинтересовать людей, привлечь, создать условия, при которых бы страна могла э, демонстрировать э, открытость своей экономики и... Создаває условия для прилічення капіталу. Є маса позитивних моментів для того, щоб в Україну вкладати сьогодні средство. Від першої особи сьогодні в цій студії говорив економічний експерт, лідер всеукраїнського об'єднання Нова Україна Валерій Коновалюк. З вами була Тетяна Гончарова.